Привіт, Україно! Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і зустрічає цей день разом з нами, з Юлією Стрішкіною та Олександром Галицьким, з яким ми намагатимемось сьогодні створити вам бадьорий ранок, а також надати багато цікавої та корисної інформації. І сьогодні ми згадаємо досягнення українських фехтувальників і дізнаємося про цей вид спорту докладніше. Також поговоримо про модні тенденції 2020, а почнемо ми зі смачного сніданку, який сьогодні спеціально для вас ми готували із шеф-кухарем ресторану «Євразія». Тож, скоріше готуйте нотатник, бо на вас чекає дуже смачний рецепт з італійської кухні. А також дуже уважно дивіться нашу рубрику, тому що в ній буде розіграно подарунковий сертифікат на 500 гривень. Це найсмачніша рубрика ранкового настрою. Ми знаходимося в ресторані «Євразія», де разом із шеф-кухарем ресторану Іваном Воронком ми сьогодні для вас приготуємо дуже-дуже смачний сніданок. Вітаю, Іване! Вітаю, Юлія! Що ми сьогодні будемо готувати для наших глядачів? Ми сьогодні будемо готувати італійський сніданок. Його основні компоненти – це омлет з сиром Філадельфія, мус з авокадо, салат, копчений лосось, та грінки з темного хліба. Для омлету нам знадобиться 2 курячих яйця. Далі. Вибиваємо 2 яйця у мисочку. Угу. Дивіться, збиваємо яйця. Передайте, будь ласка, вершки. Так, будь ласка. І сіль. Вершки для вас. Можете додати половинку, в принципі, цього молочника. Половинку. Скільки соли? Чуть-чуть солі. За смаком, небагато. Угу. Збили наш омлет. Далі нам потрібно розігріти сковородку. Так, заливаємо масло наше. Ми будемо використовувати оливкове масло. А чому саме оливкову олію? Чому ми використовуємо оливкову олію? Ну, ми сьогодні готуємо італійський сніданок в Італії. Оливкова олія, вона основна в приготуванні більшості страв. Цікаво, я не знала. Тому що ніколи... Сковородка, напевно, ще розігрілась? Так. І потім ми одним рухом, чи все-таки поетапно? Одним рухом. Жарити потрібно не на високій температурі. Зараз просто чекаємо до половини готовності. Він у нас піджарюється. Тоді ми будемо кладати на середину 2 полоски сира Філадельфія. Робимо 2 полоски посередині. До речі, ви чули, що сир Філадельфія насправді вперше було винайдено в Англії у 17-18 сторіччі, але він тоді не був таким, як ми його знаємо зараз. Лишень у 1872 році вже в Америці його зробили саме таким, як ми використовуємо сьогодні. О, така цікавинка. Ну, історію сиру я не чув. Ну, тепер всі будемо знати. І далі. У нас тут зараз він майже приготовився. Зараз нам потрібно його звернути. І знову чекати, буде дожарюватись, чи можемо вже забирати? Я думаю, що вже, в принципі, достатньо. Ура! Викладаємо наш омлет на досочку, щоб масло трохи стекло, а тоді можемо перекласти вже на тарілку. Так, першу частину ми зробили. Переходимо до створення муса. Так, для муса з авокадо нам знадобиться авокадо саме, помідор, сок лимону та базилік і сіль за смаком. Для початку візьмемо свіжий авокадо. Саме головне, щоб авокадо було зріле. А як це виявити, що він зріле? Можна ось по довжині отак от надавить. Там має бути м'якеньке? Так, так. А, так, навіть тут виходить серединка. І? У нас спілий авокадо і очищаємо його від шкірки. Беремо половинку авокадо і зараз будемо його
мілко-мілко подрібнювати. Так, маленьким кубиком. Все, авокадо у нас подрібнене. Далі нам потрібно нарізати помідор. Помідор ми будемо використовувати без середньої частини і без шкіри. Дивіться уважно, розрізаємо на 4 частинки для нашого мусу. Однієї частинки, в принципі, хватить. Однієї четвертої, так. Вирізаємо серединку. Ух ти! І ось так. Придавили. Придавлюємо помідор. І зрізаємо шкірку. Добре, давайте продовжимо. Помідор аналогічно авокадо. Подрібнюємо маленькими кубиками. Додаємо до нашого авокадо. Далі додаємо сіль зі смаком. І нам сюди ще залишилося додати базилік та сік лимону. Лимон потрібно просто розрізати на дві частини. І вичавити, так? Так. Я вже приготувалася. Все. Беремо базилік. Приблизно 3 листочка. І також дуже дрібно? Так, дуже дрібно подрібнюємо, щоб все в нас було однорідне. Так, перемішуємо. Так, в принципі, все. Наш мус готовий. Так, будь ласка. А як створюються такі гарні кульки? Беремо ложку, придаємо форму. Прямо на очах народжується кулька. Чарівно. Так, ось. Все, наш мус готовий. Так, потрібно нам пожарити грінки. Дивіться, ми будемо використовувати ось такі грінки з темного хліба. А як ми смажити їх будемо? На олії чи без олії? Ми будемо смажити їх на сухій сковородці, без масла. У нас буде хрустка скоринка, а всередині хліб буде м'ягенький. Я це люблю. Це іменно саме смак буде відрізнятися. До речі, поки вони смажаться, процес іде. Увага на екран. Той, хто першим подзвонить до ресторану «Євразія» за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах, з 10-ї години, будьте уважні, та дасть правильну відповідь на питання, як звуть талісман мережі ресторанів «Євразія», отримає цей подарунковий сертифікат на 500 гривень. Ось дивіться, Юля, наші грінки вже готові. І тарілочка також. Так, викладаємо з боку біля нашого омлету. І завершальна фаза. Ми будемо робити не складний салат, це просто буде мікс доповнення до нашого сніданку. Ми будемо використовувати салат рукола, салат мангольд, редіс червоний, оливкове масло, сіль. І прикрашати насінням гарбуза. Юлія, передайте, будь ласка, тарілочку. Так, прошу. В ній ми замішаємо наш салат. Солим. Олія. Добавляємо пару капель оливкової олії. Можна ще руколи чуть додати. Рукола у нас дуже корисна. І смачна. І смачна, так. Я сказала. Викладаємо на тарілочку нашу. Беремо редис, розрізаємо на 4 частини, додаємо оливкову олію і сіль так само. Та викладаємо поруч. Такий корисний в нас буде сніданок, бачите? Ось, можете поставити. І ще один елемент. Смачний елемент остався. Так. Дивіться. Наш лосось. Зараз ми будемо його нарізати. Ось так от раз заходимо, два. Ось виходить такий кусочок. Чудово. Пробуйте. Дивіться, ніж дуже гострий. В цьому ж місці? Можете в будь-якому, в принципі. Можете цю верхню частину знімати. Так, пальці я кладу ось так. Ось, можете собі відрівняти від того, що я зрізав приблизно такої самої величини кусочок.
дещо входжу нижче. Входите, так. І наискосок зрізаєте. Чим менше рухів, тим краще. Тобто вперед раз до половини і потім назад. О. Дивіться, в мене вийшло. Чесно, мало у кого получається. Так от підкрутимо наші шматочки. Ми ще прикрасимо наш омлет мікрогріном. Отже, наш смачний сніданок готовий. Нагадаю, що ми готували блюдо з італійської кухні. З нами був шеф-кухар ресторану «Євразія» Іван Воронко. Нам залишилось тільки побажати вам смачного і побачимось у наступних ефірах. Шпаги, свист и звон бокала, с детства нам ласкает слух. Шпага многим показала, что такое прах и пух. Вжик, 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 уноси готовенького, вжик, вжик, вжик. Кто на новенького, кто на новенького, кто на новенького? Кто молодец! Молодець, Санька, ти як завжди піднімаєш нам всі настрій. Ти знаєш, я не просто спів цю пісню, тому що в ній співається про шпагу. І саме сьогодні, в цей день, народився український фехтувальник, олімпійський чемпіон в особистих змаганнях у фехтуванні на шпагах, дворазовий срібний призер Олімпіади 68, чемпіон світу в індивідуальній шпазі 71, срібний призер чемпіонату світу Григорій Кріс. І, до речі, Григорій Кріс також занесений до міжнародної європейської спортивної зали слави. І ми вирішили не просто згадати цю легендарну людину, а й поговорити про фехтування і дізнатися про здобутки наших українських спортсменів. Отже, давайте подивимось у наступному сюжеті про найвизначніші досягнення українських фехтувальників. Елітарних видів спорту в світі не так багато. Верхова їзда, стрільба, яхтинг, гольф та фехтування. І саме фехтування прийнято вважати спортом, мистецтвом та військовою наукою. Як вид спорту, воно вирізняється з-поміж інших своєю естетикою, романтизмом і багатством історії, що йде в далекі тисячоліття. Хто з нас, подивившись або прочитавши «Три мушкетери», не мріяв стати Д'Артаньяном? Адже фехтувальний поєдинок – це мистецтво війни. Потрібно спрогнозувати поведінку суперника, маневрувати, демонструвати хибні наміри, а потім атакувати абсолютно в інший бік. Мета спортсмена полягає в тому, щоб у певний час нанести суперникові певну кількість ударів або уколів. У сучасному спортивному фехтуванні наша національна збірна неодноразово прославляла Україну на весь світ. Вони здобували перемоги, підіймалися на п'єдестали, співали гімн України та тримали в руках синьо-жовті прапори. Жіноча збірна з фехтування на шаблях стала срібним призером Олімпійських ігор в Ріо, а чоловіча піднялася на другу сходинку п'єдесталу Чемпіонату світу 2019. Найтитулованішою українською фехтувальницею є Ольга Харлан. Нещодавно вона виграла своє 6-те золото чемпіонату світу. Всього на чемпіонатах Європи та світу Харлан завоювала більше 25 нагород. Ніхто у цьому виді спорту не завойовував стільки особистих медалей. Попереду літні Олімпійські ігри 2020. Вони будуть вже четвертими в кар'єрі Харлан. Тримаємо за неї кулаки і бажаємо Ользі і всій нашій збірній нових досягнень та перемог. Адже майстерності їм не позичати.
дізнатися про цей вид спорту, ми запросили до себе на гостини українського фехтувальника-шпажиста, чемпіона світу, призера чемпіонатів світу та Європи Богдана Нікішина. Вітаємо вас в нашій студії. Дуже-дуже раді бачити вас. І на початку давайте ми подивимося щось із ваших виступів. Відео у нас вже є, тобто на екрані. Якщо можна, прокоментуйте. Це соревнування где-то годичное на давности. Это полуфинал. Честно говоря, не очень сейчас могу вспомнить, какого именно этапа Кубка мира. Мой бой с представителем Кореи Парком Кунгду. Если я не ошибаюсь, я этот бой выиграл. А на початку такий жест, нібито мірити шпагами, що він означає? Это перед поединком мы проверяем, держит ли оружие. Все, проверяем гарды друг друга и приветствие с противника друг друга. Это обязательная вещь в фехтовании. Так, зрозуміло. Ага. Проявление уважения к сопернику. А что обов'язково ще є, окрім привітання? Ну, еще желательно выигрывать бои, побеждать и проходить все время дальше. То есть умовностей больше никаких нема? Почати, закінчити, обійнятися и все. Ну, можно не обниматься, да, просто поприветствовать, пожать руки в конце боя. Обязательно относиться уважительно к сопернику, это у нас приветствуется. А прощание есть якесь? Пожатие рук после боя, обязательно поблагодарить соперника за бой. А, ну, напевно, привітати. Поздравить, да, кто там. На літак один одного не проводжуєте. Добре, скажіть, будь ласка, а наскільки фехтування популярно зараз в Україні? Я хочу сказать, что вот когда я начинал заниматься фехтованием, там, попадал в сборную, в 2000-х годах фехтование было мало популярно в нашей стране. А сегодня... когда вы начинали, выбачьте? Ну, я вообще занимаюсь фехтованием очень давно, с 10 лет, а вот в сборной страны с 2000-го года нахожусь. И на то время фехтование было менее популярно, чем сегодня. Не побоюсь, без лишней скромности скажу, что сегодня, благодаря нашим результатам, благодаря результатам там, женской сабли, ну, в принципе, всему фехтованию, фехтование на виду, фехтование говорят, фехтование слышат, фехтование привозят медали не только с этапов Кубка мира, но и чемпионата мира, с чемпионата Европы. И с каждым годом наш вид спорта становится все более популярным, все более, больше детей идет на этот вид спорта. Это очень приятно и это здорово. Богдана, ви кажете, в 10 років почали займатися фехтуванням. А яким чином і чому саме вибрали фехтування, такий вишуканий, такий елітарний вид спорту? Это такой вопрос очень интересный. На самом деле просто была секция фехтования в школе, в которой я учился, и тренер делал набор, и так получилось. Случайно, что я пришел на этот вид спорта, я об этом виде спорта не знал абсолютно ничего. И придя на этот вид спорта, наш тренер не только там, нам преподавал фехтование, какие-то единоборства, там, смешанные игры и так далее. То есть пытался привлечь внимание ребенка любыми способами к этому виду, спорта. И вот так получилось, что я в этом спорте остался и только со временем узнал, что такое фехтование. У меня чомусь была думка, что вы побачили какие-то там фильмы дитячі, там, где, ну, там, мушкетеры, там, какие-то принцы все воюют и пошли на фехтование просто. Нет, это было не так. Ну и вообще, эти фильмы и книги... Ну, если что, это может быть легенда. То, что вам сейчас Санька подсказал, ну, молодец. Ну, гарно, гарно легенда. Так. Я буду так отвечать на запрос всегда. Д'Артаньян, Богдан, нас дивляться батьки детей, які, ну, там, думають, куди віддати дитину, на яку секцію. І чи дуже складно знайти обладнання, знайти якісь облаштунки, чи воно все дорого, скільки це коштує, якщо дитину привезти і віддати на фехтування? Главное, чтобы ребенку нравилось. Если ребенка привести и отдать на фехтование, это означает, что родители сразу должны ему купить костюм, шпагу, маску. Это все можно со временем. А привести ребенка, и для того, чтобы ребенок посмотрел, что такое фехтование, почувствовал, нравится ли оно ему или нет, это можно в любую секцию, в ближайшую фехтование, где ребенку дадут посмотреть, что такое шпага, что такое маска, дадут попробовать, научат стоять в стойке. И тогда, если уже ребенок заинтересуется, если ему понравится, тогда уже может... придется покупать какой-то инвентарь. И для детского спорта оборудование стоит не очень больших денег. Для взрослого спорта, уже для международных соревнований, там уже идут суммы подороже. Ну, допустим, если так говорить, то шпага детская стоит в районе, там, наверное, 20 евро. В фехтовании присутствуют три вида оружия. Это шпага, которую представляю я, это мой вид спорта. Также есть сабля еще и рапира. Это все три вида, они... чем-то схожи, но одновременно они все разные. В рапире считается укол только в грудь, плюс тактическая правота. В сабле считается удар,
только верхнюю половину тела, плюс техническая правота, а в шпаге тот вид, который я представляю, укол считается в любую часть тела. И также присутствуют обоюдные уколы. Вот это, в принципе, основные такие отличия между этими тремя видами. А вы убрали цей вид саме через те, що можна будь-куди ранити, поранити? Как я сказал, когда я пришел на фехтование, ничего об этом не знал. Ну, разве что там, смотрел фильм, и меня это вдохновило, да? Бачишь, працює ідея. Клас. Да. Поэтому у нас просто в Днепре, я сам из города Днепр, только шпага была. У нас другого там вида оружия нет, поэтому я пришел і просто туди попав на цю шпагу, скажімо так. Тоді можна було в столярочку зайти собі, вистругати там і шаблю, щось в школі можна було все зробити. А я вам таємницю розкажу. Колись я свого малого, свого сина відвів на фехтування. Він там позаймався, може, півроку, ну недовго. Але після того така постанова, така, от, знаєте, просто розвернулися плечі. Він став, ну, це клас. Дуже як балет, мені так здається. Да? Тільки чоловічі. Є такі, окрім того, що ви там змагаєтесь на шпагах, якісь класичні вправи, такі, якісь балетні, якісь постанови, що таке? Ну, прям балетних, звісно, ніяких там нет правил, но стойка сама по себе, когда человека ставят в стойку фехтовальную, это подозревает о том, что должна быть там как-то осанка, ровно все движение оточено, шаг вперед, шаг назад, это какое-то сходство. Ну, выглядит оно дуже. Сходство, блин, плюс белый костюм. Так, белый костюм тоже не трико балет, ну, нібито. И после того он пішов уже на клуб реконструкции исторической, там занимается и шпагами, и рапирами, и мечами, и шестами, и всем. Тобто фехтування якийсь такий поштовх дало, це дуже, дуже цікавий спорт. Богдане, я спочатку казав, що от, можливо, посприяло тому, що ви стали фехтувальником, там, перегляди якихось фільмів, так? А давайте так скажемо, що в принципі, то коли знімаються такі фільми, приходять спеціалісти з кіноіндустрії і шукають, хто б їм допоміг поставити сцени. До вас зверталися, щоб ви поставили якісь сцени в кіно? В кино нет, но в каких-то там рекламных роликах, да, обращались, и были совместные проекты, довольно успешные. То есть такая користь есть, так? Да, еще раз. Окрім спорту, есть еще такая користь, что можно поставить какие-то установки. Да, конечно, ну, фехтование, только фантазия, почему нет? Хотелось бы снять в кино, ну, снять свою группу, або сам снятись в кино. Ну, зараз есть так возможность натякнуть режиссером. Так, звичайно, нас дивляться просто все. Да, почему нет, почему нет? Вы очень фактурный, очень красивый, тому можно було, я щось сценарій напишемо з тобою. Так, не питання. Добре, підтримуємо. А ми також знаємо, що вас кілька разів визнавали кращим в Україні. А якими ще досягненнями ви можете поділитися з нами та пишаєтесь взагалі? Да, було НОК України, признавал меня спортсменом месяца несколько раз, такое было. Ну, вообще в жизни много спортивных разных достижений. Ну, наверное, запомнилось больше всего, так несколько можно отметить. Это первое, это 2006 год, чемпионат мира в Турине. И наша сборная команда, это моя просто была первая медаль бронзовая с чемпионата мира, с соревнований такого высокого уровня. Эти соревнования очень запомнились. Запомнились тем, что первый раз в жизни меня поставили на последний бой заканчивать встречу с очень серьезными соперниками, сборной Венгрии. Если перед встречей там люди смотрели, говорили, то нам не давали шансов, какие-то преимущества, что мы можем победить эту сборную. Но вот я фехтовал и заканчивал, как я уже сказал, эту встречу с именитым очень соперником Иваном Ковачем. И мне удалось этот бой выиграть. Эта победа очень сильно запомнилась, хоть это была и бронзовая медаль. И еще она запомнилась тем, что за эту медаль я получил звание заслуженного мастера спорта Украины. И если говорить дальше, то еще одна медаль, конечно, очень сильно запомнилась. Это 2015 год. Этот год был предолимпийский, очень важный. Важные очки. Был чемпионат мира по фехтованию в Москве проходил, когда уже, к сожалению, между нашими странами были то, что сейчас происходит. И мы смогли в 2015 году с нашими ребятами поехать в Москву, в центре Москвы, выиграть чемпионат мира и поднять наш флаг, и играл наш гимн. Это было очень здорово. Это запомнилось. Знаете, на всю жизнь. Я верю, что сейчас все украинцы, которые нас смотрят, в нашем Саше обличчі вами пишаются. Так, звичайно. Дуже приємно. А до чего прагнете сейчас?
Сейчас, как мы все знаем, у нас следующий год Олимпийский год. В следующем году, летом, в июле месяце, будут проходить Олимпийские игры в Токио. И сегодня не только я, но и весь спорт нашей страны готовится к этому событию. И большинство из нас, некоторые уже получили лицензии для участия на Олимпийских играх в Токио. В 2020 году фехтование, сейчас все фехтование, не только я, все фехтование находится в процессе отбора на эти Олимпийские игры. Мы сейчас на этапах Кубка мира завоевываем необходимые очки для попадания на Олимпиаду. Поэтому сейчас мечта получить лицензии на Олимпиады, а следующая мечта будет достойно выступить. Ну, дай Боже. Так. Богдана, і наостанок хочеться запитати. У нас програма така ранкова. Ми створюємо настрій, показуємо, як треба відпочивати, як треба заряджатись. Як ви відпочиваєте від змагань, як заряджаєтесь на новий позитивний рівень? По-разному бывает отдых от соревнований. Соревнования бывают очень сложные, когда приезжаешь и просто вообще ничего не хочется. Бывают соревнования такие полегче, когда приезжаешь, наоборот, у тебя какая-то энергия. Все. Ну, простые рецепты есть. Да, я думаю, что всем надо с утра, это обязательно какая-то зарядочка, пробежечка, тогда у тебя появятся силы и хорошее настроение на целый день. Ну, відчувається спортсмен. Дуже вам дякуємо за інтерв'ю. Щиро бажаємо вам отримати купу медалей, привезти, і ми будемо знову вами пишатися. Далі ми розповімо про талановиту молодь. І не просто про молодь, а про талановитих дітей. Так, і мова йтиме не про технології, а про архітектуру. Заінтригували? Тож слухайте. Діти створили макети архітектурних конструкцій, і це екопроекти, 3D-моделі, футуристичні будинки. А більше про це ми поговоримо з керівником лабораторії архітектурної освіти Малої академії наук Ольгою Глініною та її учнем Олександром Немтірьовим та Микитою Данкевичем. Вітаємо вас у студії. Отже, розкажіть, будь ласка, з чим ви до нас прийшли? Мы пришли с тремя макетами, с тремя моделями, которые еще участвуют в конкурсе, потому что конкурс еще не закончился. Давайте расскажем глядачам, что за конкурс, что за самого початку, как это было. Конкурс международный архитектурных моделей. И Украина в этом году впервые участвует в этом конкурсе. А конкурс где проходит? А конкурс проходит тоже интересно. Он проходит в трех странах. Это Франция, Германия и Швейцария. И называют они себя странами, которые расположены на реке Рейн, да, то есть Верхнего Рейна. Страны Верхнего Рейна проводят этот конкурс уже 12 лет. И поскольку мы мечтали о конкурсе, мы проводим фестиваль детский архитектурный каждый год в мае месяце. Но конкурса у нас не было. Фестиваль – это всегда игра, фестиваль – это всегда интересно, весело. Но хотелось бы какой-то соревновательный момент. И вот он сейчас как бы есть. Есть этот конкурс. А Киев, конечно, не находится на Рейне. Але запасовано. Я хочу додати, що в цьому конкурсі є мета. Він має таку назву – це «Нове життя занедбаним територіям». Да. І всі макети, вони якось показують ті території, які можна було покращити або якось удосконалити. Да. Кожен рік, звісно, теми змінюються. Во Франції, Швейцарії, Германії проходить цей конкурс уже 12 років, тобто 12-й рік. І в цьому році ви правильно назвали тему. Це нове призначення втраченим простором. Да, і сделать не просто макет, стояло задание перед детьми, сделать не просто макет. Сначала нужно было найти заброшку в Киеве или в другом городе. Дети должны были оценить, поехать туда, посмотреть сами через... Дети. Конечно. Через карту Google, где находится это место, насколько оно заброшено, насколько большое, маленькое. И после этого уже только придумать, что можно было бы на этом месте сделать. Чекайте, це ж потрібно і аналіз, наскільки я розумію, так, профан в цьому питанні. Це ж потрібно і аналіз ґрунту там зробити. Ну, ні. Чи не настільки глибоко? Це вже архітектурна теорія. Ми не бурили там нічого. Шурфи не брали. А давайте хлопців запитаємо, яким чином вони знайшли свої території і хто їм допомагав в цьому? Нам допомагали наші вчителя, та ми з ними через Google Earth дивилися у Києві, та у кінці ми відібрали дві заброшені будівлі,
Одну з них – це ту, яку ми приготували, а другу – це заброшений дворець культури на Віноградах. Це ще в перспективі ви будете працювати з ним, так? Так, в спальному районі. А у вас, Олександра, яка заброшка, як кажуть? Ну, мені теж допомагали вчителя, ну, от, з Нікітою. Так от, ми знайшли два міста. Одно здание, вот это заброшенное, оно находилось в промышленном районе, а одно в спальном районе. Вот. Оно на улице Жилянской, вот это в промышленном, а вот этот дворец культуры, он на Виноградовой. Так вот, мы выбрали все-таки промышленную часть, потому что там, во-первых, места было больше. Вот, а во-вторых, как-то мне это больше... Место нравилось как-то. Тобто його краще хочеться змінити, ніж те, що там архітектурно, що до цього театру там і все інше. Да, там просто дуже важко було б щось змінити. Ну, тому що є багато дуже людей, які хочуть, ну, зберегти... Ну, культурний спадок зберегти. А тут же промзона і просто прийшов, боже, яка покинута територія, треба щось зробити, так? Так. І що, хлопці, ви зробили? Чи це був якийсь фантастичний проєкт? Чи можна було вже якось таким поглядом у сьогодення, сприймаючи те, що ми можемо зробити зараз? Давай я скажу. Ольга, розкажіть, будь ласка. Я хотела бы еще добавить, что один макет – это не значит один ребенок. Один макет – это значит одна команда. И одна команда от 4 человек. Если в конкурсе международном вот все страны, объединившись, собрали 3000 макетов, это значит, что в конкурсе участвовало как минимум 12 тысяч детей. Из Украины в этом году участвовало 112 детей, но это наш первый пробный такой шаг. И по моделям мы можем уже начинать рассказывать... Да, это футуристичная модель, я так понимаю, потому что она такая, ну, яскрава. Расскажите, пожалуйста, да. Для чего это? Чи это какой-то парк розваг? Это Русановский мост. Кто працював над цією моделлю? 4 детей из школы архитектурной, школы Archilab Kids. И они находятся на Русановке. И тот мост Русановский через канал, он серо-невзрачный, и дети утром и вечером переходят через этот мост. Видимо, с грустным настроением. Поэтому они придумали альтернативу. Как сделать его яскравым? Как его сделать, да, яскравым, интересным, веселым. И этот мост в первую очередь должен создавать настроение. Вот ты идешь в школу, у тебя уже должно подняться настроение за счет того, что ты переходишь через мост. Это сповненный кохання, любовью, потому что love, бачу, написано, да. Так? И еще эти дети очень любят группу Beatles. Они влюблены в мультик Yellow Submarine. И все... Відчувається по кольорам. Да. Поэтому все, что здесь вы видите, это связано или с мультиком, или с группой. Дуже цікавий проект. Напевно, цікавіше сприймати з вуст самих авторів, чого вони хотіли досягнути, так? І яка атмосфера. Хлопці, а де ваш проект? Що ви зробили? Наш проект. Чи можемо ми до цього підійти і ви розкажете? Давай я сходжу наліво, а ти підеш направо. Давай, розпитай, будь ласка. Отже, розкажіть. Будь ласка, сідайте та розповідайте, хто автор цього проекту? Ми. Ми, так. Ви разом, так? Так. Добре. Що це? Це у нас проєкт. Ми хотіли зробити цей проєкт, який буде спеціалізований на спорті. Щоб чоловік підтримував свою форму. Ну так, це «Спортплаза» називається проєкт. Так от, ми зробили... Ну вот это как промышленная часть вот была, как я уже и говорил. А промзона, яку мы сегодня сгадывали, да? Да. Угу. Здесь у нас есть вот это арт-зона, ну не арт-зона, а просто мы сделали... Это будет музей? Не, это просто там типа, вот... можно прессовать или еще что-то, ну то есть... Да, у нас, ну вообще вот это здание мы в общем назвали медиахаб. Медиахаб, да. Да. Там у нас на втором этаже будет что-то по типу кинотеатра. Дитячого чи дорослих також будете запрошувати? Дитячого. Дитячого. Все, дорослих вхід заборонено. Не забувайте про їдальню, там потрібно, щоб десь вона була. Там буде. І обов'язково, де попкорн можна купити, щоб ходити кіно дивитися. А на нижнє, ну, нижнє, от це здання коричневе, це...
как бы в основном здание, из-за которого нам и захотелось взять эту зону. Ну, это старая часть. Оно вот сейчас заброшено, ну, полностью, там окна разбиты. Мы решили там сделать что-то тоже по типу... мы вообще сначала думали там сделать картинг, но потом потом решили, что оно сильно маленькое, и сделали там еще один скейт-парк просто под накрытием для зимы. Скейт-клуб? Скейт-парк. Скейт-парк, тобто там можно будет кататься на скейтах? Да. Да, только когда... На скейтах, самокатах и... Ну, под закрытым. То есть, типа, закрытый скейт-парк у нас, вот. И идея была вот этого здания в том, что мы вот эту нижнюю часть старого здания мы оставили. Мы только восстановили там окна и, типа, как покрасили новый цвет, чтобы, типа, оно не выглядело прям так ужасно, вот. А вот... Верхнюю. Мы верхнюю, да, часть сделали современного стиля такого, типа, мне кажется, это какой-то или лофт, или хай-тек, ну, типа, я еще... Ну, такая комбинация стилей будет цікава, да. Насправді. Слушайте, а взагалі в Украине проводятся змагання зі скейтів там якісь, чи ви будете перші, что це втілить? Ну, в Украине вполне проводятся, но они не супер популярны. Тобто ви будете над цим працювати, да. Так, і зробити, да. Це, виведете, да, на новий рівень. Да, у нас є ще, он, ну, для скейт-парк. Летнього, да, летній, да. Скейт-парк. Ну, типа, під відкритим небом. Угу. Вот. Тут приблизно будуть люди кататися від 9 до 15-16 лет. Люди від 9, зрозуміли, так, до 15 років. Я слухаю, на вас дивлюся, таке захоплення в очах, хочу просто Ользі подякувати за таких дітей. Ви їх відірвали від якихось там, може, комп'ютерів, там ще якихось там справ не дуже важливих. До реального життя. І до такого реального життя, до чогось покращення. І ще було б цікавіше подивитися на ці території, от показати макет, а потім ми ще покажемо, як вони виглядають зараз, так? Так. Трохи пізніше. Так, ну давайте ми закінчимо, так, ми так. Ще не все розібрали, чекайте. Ми ще, ну, трохи дослідили і зрозуміли, що у нашому місті не дуже багато зеленого... Мало зелених територій, да, так. Ну, мало зелених територій, тому усе, що у нас залишалося... Ну, ми не знали, не придумали, що там робити, ми просто робили зелені зони. Вони ось тут у нас є, ось тут і отам. Да, потому что было очень много лишних территорий, вот, и просто не было смысла делать еще здание, вот, и мы решили сделать, чтобы озеленение какое-то, чтобы было красочнее как-то выглядело, более типа экологичнее. Такого типа, потому что я, на самом деле, не все хотят, чтобы просто этот проект выглядел из бетона, просто как бетонные джунгли, поэтому... Идея шикарна, але вы знаете, что мене дивує насправді? От ви діти, так? Ну, вже дорослі, звісно, да. Але, ну, якщо порівняти там з нами, ви все ж таки діти. І чомусь немає ігрових майданчиків, як це? Ну, есть. А, тобто вони все ж таки будуть в зеленій зоні, так? Ну, да. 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 Дякую. О, дякую тобі. Так, і що ще? А ось це що таке буде? Це рельси, це вже не касається нашого проєкту і ось це футбольне. А, вони реально існують, да. І будуть, да. Залишатися, да, там? Так, тільки це вже не наш проєкт. Вот. Вот у нас кафе небольшое ми зробили, вот, щоб там типа, покушати. Попить там, типа, если человек какой-то работает вот в этом здании, там, типа, или еще где-то, ну, чтобы он мог покушать или еще что-то сделать, там, типа, да. Вот, ну, просто, чтобы не голодать, вот. А мы не будете сами разрубляты? Авторская, может, ну, кухня? Да. Можно. Ну, там будет... Ну, побольше не сама... Будут сами, але будут телефонаты хлопцам, чтобы они якось там, ну, прокомментировали, які можливо, які неможливо справи, да. В цій зоні. Щоб... Да. Вони ж автори, так? У нас так ще є... Якщо щось трапиться на скейт-парку, наприклад, хтось там... Травмується, не дай Боже. Медичний так. Пункт, ну, так? Щось таке? Ну, ми думали над цим, а ще, якщо зламається якийсь скейт чи самокат, то вони можуть підійти до цього ремонту. Да. А, да, це ремонт, а от там ще у нас є магазин і прокат. Молодці, ну такі передбачливі, слухайте. От.
А, до речі, які матеріали можна було так в рамках умов конкурсу використовувати, та які ви безпосередньо використали? Для макету, так. От чи можна було створити з конструктора якогось, взяти там деталі і зробити з них? Ні, я вам сказала, якщо б було таке можливо, якщо б у нас була б коробка Лего з определеними цветом деталей, які будуть потрібні, я б все здесь із Лего построю, чесно скажу. А так можна було тільки бумага, я дивлюся, тут дерев'яні якісь елементи. Да, мы сделали, из чего вообще сам проект сделал? Папир? Мы сделали, да, картон, бумага. Пластиковые. Да, да, типа пластик. Ви не можете нічого брати готового, я так розумію, правильно? Тобто все маєте зробити самі. Так, ну це ускладнює насправді задачу. Молодці. Ну що, Сашко, вибачте, це борди? Це ж можна в оренду здавати, розумієте? Молодці, ну комерсанти, діти. Дуже цікавий проєкт, і я собі скажу, що в мене ще є. Передаю тобі слово. Я хочу сказати, що в мене зимовий, він більш актуальний, тому що зараз у нас, ми дочекаємося снігу, я так гадаю, і будемо зараз розказувати про цей проєкт. Будь ласка, хто автор? Кто это сделал? Подходит, рассказывает. Дети, которые сделали этот макет, к сожалению, здесь сегодня их тоже нет. Макета? У меня есть на фотографии эта группа детей. Сейчас, конечно, я не смогу сказать их имена, потому что детей было 112. Всех имен я, к сожалению, не запомнила. У нас первый конкурс. Если побачите, я сгадаю. Да. Про них казала. Я могу рассказать о самом макете. Пожалуйста. Это Харьковский район. Это, да, это в Киеве, Харьковский район, и это мусороперерабатывающий завод, который был построен еще в 1983 году. И, конечно, он был построен еще в том виде, в котором можно было строить в те годы. Он не современный. И, насколько я знаю, он горел совсем недавно. Поэтому на этом месте дети предложили сделать новый экологический тоже завод, мусороперерабатывающий. Дуже схоже на якийсь атракціон, тому я не одразу... Но здесь же горнолыжный комплекс на крыше. Индустрийный момент. Да, то есть это объединенный. Здесь и мусор перерабатывается, и можно кататься на лыжах. Есть подобный действующий курорт на мусороперерабатывающем заводе в Дании, в Копенгагене. Я была там. Запозичена идея уже тут. Я думаю, что дети об этом не знали. Ничего я себе. Об этом знала, но дети, скорее всего, нет. Может быть, телезрители тоже будут об этом знать. А докладнейше, что тут на макете? Вот все, что за штука такая? Схоже на вулкан. Да, я думаю, что это водосборник, потому что когда мы покрываем гору снегом, работают снежные пушки, и снежные пушки питаются водой. Поэтому, скорее всего, это кто не знав, для снеговых цих гармат підготовлюють дуже багато води. Просто з повітря береться. Так. И потім, що тут у нас за цим малышненьким? Там уже перерабатывается мусор, уже по современным технологиям. И нет запаха, нет отходов химических. Як слухайте, так розказуєте. Вони просто летять на своїх сноубордах і десь там лунає музика. Слухайте, мені ось так хочеться так зробити справді атракціону. Хочеться, правда. Дійсно так виглядає, ну чому не поєднати? Давайте проведемо аналогію. Проєкт, який створили перші, ми дивилися, діти-прихильники гурту «Бітлз», тому що там і там «Сабмарин Єлоу», і все таке інше. Тут прихильники якого гурту? Давайте варіанти. Прихильники чистого воздуха і, мабуть, все-таки спорту. Так же, як і ребята зробили спортплази і люблять кататися на велосипедах, скейтах, самокатах. І так же тут, я думаю, це вже зимній варіант. Знаєте, що я спокійний за те, що в нас таке покоління росте, вони і архітектори, вони винахідники, вони ще й спортсмени. Тобто, можна бути спокійним, так за майбутнє. Ну, а ось той проєкт мені нагадує гурт «Блюр», коли вони «Юху!» і поїхали на світ. Продовжуємо тему, так. Хлопці, ви свої ідеї розкажіть, що можна було ще вдосконалити тут? Я на самом деле скажу, что еще можно сюда добавить. Мне кажется, что можно было бы сюда какой-то забор добавить, потому что как бы... Супер. И я просто думаю, скажешь или нет? Да, потому что здесь как бы люди на лыжах катаются все-таки. Но если типа они вот все-таки будут ехать и как-то они сюда попадут, то они просто... То они тут
туди в воду впадуть, і з них зроблять сніговий цей для гармати постріл. Будь ласка, сідайте, хлопці, розкажемо ще детальніше про проєкт. Ви, до речі, як гадаєте, коли виростете, станете архітекторами? Давай, я хотів би, на самом деле, це моя мечта. Давайте туди сядемо. Повертайтеся до нас у крісло. На диванчик, точніше. Я на самом деле очень хочу стать архитектором. Это одна из, моих, это большая моя мечта. Основна мрія поки. Да. А є вже якийсь проект, який ти собі замислив і розумієш, що це проект мого життя, я обов'язково його створю? Я ще не придумав. Ідей, звісно, багато, але я не придумав. Я обычно очень люблю здания типа высокой плотности, то есть типа такого небоскреба. Я очень, мне нравятся такие здания. Вот, вот в Америке, в Манхэттене, они вообще красивые. Но я, мне только одно здание там не понравилось. Вот как палка выглядит, короче. Вот. Все раскритиковала. Да. И, ну, это живой дом. Так, живой дом, вроде он в 100 этажей почти. Вот, там самые, на самых последних этажах квартиры стоят от 95 миллионов долларов. Давай пофантазуем. Чи простіше проектувати як архітектору якісь будівлі, які знаходяться на поверхні землі, або ті, що під землею? Это, конечно, сложный вопрос, но я скажу, что легче все-таки спроектировать, которые на земле стоят, потому что если под землей это делать, то это еще все надо укрепление делать, чтобы там оно ничего не упало, не засыпало землей. Ну, водой не залило. Да, да, да. Чтобы крути не прогрызли там ничего. Да. Да, но просто в очень глубоко под землей есть тоже вода, вот, и чтобы еще удостовериться, чтобы не так глубоко это делать, потому что тоже... Олександр, ти в цьому знаєшся, ми тобі просто ідейку таку. Можливо, це буде твій проєкт, який ти будеш мріяти, замислювати як архітектор. Якісь підземні будівлі. Микіто, а що в тебе за мрія? У мене є багато мрій, але я теж подумываю над тим, щоб стати якимось архітектором. Чи... Якимось ще кращим архітектором. Да. Чи кимось у цій сфері. Тому що мені дуже подобається, коли ти щось робиш, ну там на папірі або із картону, а потім це втілюється у реальне життя, у реальному ти ж розмірі. Можеш доторкнутися. Так. Так. Бачити плоди своєї діяльності, це дуже важливо. Ольго, от ви скажіть, будь ласка, а діти, з якими ви працюєте, вони всі ваші учні чи ні? І якщо учні, то як відбувається безпосередньо процес навчання? Якщо річ йде про конкурсі, в конкурсі приймали участь школи. Тобто всі школи, середні школи, мальчишки вчаться в гімназії А+. Я не учусь. Не учусь, хорошо. Я в гимназии 167 учусь. Да, принимали участие дети, которые вот в данном случае два проекта. Это студия, архитектурная детская студия Archilab Kids. И опыт у детей, конечно же, гораздо больше. Они уже несколько лет учатся в архитектурной студии. И здесь же с макетами, наравне с этими макетами участвовали и те школы, которые, дети, которые сделали впервые своими руками макет. Поэтому очень сложно, конечно, оценить. Было жюри, не зная, да, вот стаж детей, которые уже... Насколько вы чувствуете помощь батьків самих детей? Родители детям не должны были помогать. Ага. Ну, хоча б моральна якась підтримка. Моральна, так. Да. А чи був проєкт, який вас от просто здивував? Ви так встали і сказали, як це можливо взагалі? Так вас здивувало? Наверное. Чи політ фантазії, чи замисел сам? От якийсь проєкт такий був? Когда макетов много, то есть 23 макета, конечно же, здесь не на один макет смотришь, ты смотришь вообще на всю картину, насколько развиты и интересны дети сейчас. И точно так же с таким настроением вошли украинское жюри, которое оценивало. У нас ведь мы могли во Францию выслать только 17 макетов, а участвовали в конкурсе 23 макета.
Поэтому ахнули сначала украинское жюри, а когда мы выслали макеты во Францию в виде фотографии, ахнули и французское жюри, потому что, ну, действительно, дети творят какие-то безумные абсолютно вещи. Это очень приятно. Так, приятно, звучит. Да. Олю, а чи дозволяєте ви своїм дітям фантазувати, ну, максимально так відриватися від реальності? Тобто, проєкт, який неможливо зараз втілити, тому що технології не дозволяють, або якийсь, ну, ще не той час, наприклад, будинок, який літає, щось таке ще інше. Чи ви просто адаптуєте його під те, що можливо використовувати, реалізувати саме зараз? Як відбувається? Ні, звісно, це політ фантазії дітей. И, может быть, на примере инженерной гимназии я расскажу, вот как у них это произошло, когда они получили все требования одинаковые, получают школы, что, какая тема, как нужно сделать макет, что макет, например, под основой должна не больше быть, чем 50 на 50 сантиметров. То есть там технические требования к макету должны быть. И в каждую школу, которая отозвалась принять участие в конкурсе, мы, Малая Академия Наук, мы ходили по школам, для того, чтобы немножко рассказывать больше о том, что они получили на бумаге. И в инженерной гимназии они меня очень удивили, потому что сначала это был полет фантазии, но они пригласили биолога, потому что они делали место для прогулки с собаками. Они пригласили учителя по биологии, потому что нужно было знать, как ведет себя собачка, то, что ей можно делать. Потом они, значит, учителя по труду, конечно, пригласили, чтобы узнать, как можно работать с материалами. Они пригласили еще и инженера, потому что нужно было, они придумали, что у них скамейки крутятся, когда идет дождь, скамейку ты можешь, и дождь закончился, ты можешь эту скамейку перевернуть, она будет сухой с другой стороны. То есть они привлекли несколько учителей к этому как консультантов. То есть у них были свои консультанты школьные, и с одной командой они делали, ну, это поразительно. Тобто політ фантазії ви ні в жодному разі не стримуєте, так? І не варто, тому що, згадай, я от бачила у Об'єднаних Арабських Еміратах, вони також дуже часто проводять такого плану конкурси, саме архітектурні. І ще декілька років тому те, що вони отак проєкти показували, ви розумієте, здавалося, що воно просто, ну, якесь нереальне, от як ти кажеш, так? Там політ фантазії, так. Але минуло десь 5-7 років, і ми вже бачимо, от під водою, ми могли раніше подумати, що можна готелі будувати, там житло під водою. Ну, там дуже багато всього і проєктів, які зараз кажуться також неможливі. Тому, звісно, не варто, на мій погляд, стримувати фантазію дітей, тому що це майбутнє, яке рано чи пізно обов'язково втілиться у життя. Ми хочемо побажати, щоб всі ваші проєкти, всі ваші задуми знайшли відображення в реальному житті, хлопці. Вам бажаємо натхнення. Здоров'я, звичайно. Крутих проєктів і всього самого найкращого. І перемоги. Дякуємо вам дуже. Да, я хотела бы еще пригласить наших всех желающих детей, которые хотели бы заниматься архитектурой и развивать себя через архитектуру. Мы не говорим о том, что это будут будущие архитекторы, мы говорим о том, что архитектура помогает развиваться ребенку во многих, скажем так, сферах. Мы проводим занятия в музее Шевченко, поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь, мы будем готовы помочь и вашим детям тоже. Обов'язково приєднуйтеся. Ми хочемо запросити до екранів наших наймолодших глядачів, тому що на екрані вже мультик. Нещодавно в Києві відкрилась авторська виставка «Ляльок», куди ви можете завітати разом із дітьми. Там можна побачити багато кумедних персонажів, наприклад, фей. Сашко, не розкривай тільки всіх таємниць, адже ми зараз у наступному сюжеті покажемо і розкажемо, хто саме та що саме там відбувається. Напередодні Різдва у Києві відкрилася виставка «Лялькове диво». На ній можна оглянути роботи 10 художників-лялькарів з України, Польщі, Німеччини та Франції. Кожен майстер має свою неповторну манеру відтворювати фантастичні персонажі, використовують найрізноманітніші матеріали. Ось роботи художниці з Києва Тамари Півнюк. Ця композиція називається «Даруся і Гануся». «Даруся і Гануся» – це гумористична така тема в мене з ними пов'язана. Я взагалі так собі уявляла подружок, які напрацювалися і на лавочці лузгають насіння. У роботах майстрині поєднується вигадка і реальність. Ось, наприклад, три феї.
Мої кольорові феї, вони мають сачки. Для чого, я точно не знаю. Мені здається, вони ловлять увагу глядача. Є тут також і фея в літах. Здається, ніби вона все життя робила добрі справи та зараз уже трохи втомилася. А це три царі – Мельхіор, Бальтазар і Каспар, які принесли дари новонародженому Ісусові. Кожен художник вкладає душу в ці роботи, вони надзвичайно наповнені, вони вражають своєю відвертістю, щирістю. На виготовлення однієї ляльки йде від 1 до 2 місяців. Багато які з них зроблено в єдиному екземплярі. Виставка проходить уже 3-й рік поспіль. В кінці кожного року Американський інститут кольору Pantone оголошує палітру кольорів, які будуть популярні наступного року. І виходячи з цих трендів, дизайнери створюють свої колекції, пускаючи їх в масовий продаж. А вже фешн-експерти складають наймодніші образи. І колір наступного року вже названо – це класичний синій. Отже, ми запросили на гостини українську дизайнерку та фешн-експертку, аби поговорити про модні тенденції наступного року. Вітайте в нашій студії Анастасія Іванова. Вітаємо, будь ласка, сідайте. Вітаємо. І давайте одразу ж поговоримо, чи всім буде пасувати класичний синій. Знаете, это мой любимый цвет, поэтому этот год как будто создан для коллекций женственных. И на самом деле цвет действительно достаточно универсальный. Подходит как и многим цветотипам, так этот цвет будет уместен во многих сферах жизни человека, как и в деловом мире, так и в повседневном и в домашней атмосфере. Этот цвет достаточно такой спокойный, гармоничный. Анастасия, от багатьом чоловікам одягаються, аби зручно. Але все ж таки, для того, щоб слідувати такому тренду і синьому кольору, давайте скажемо, з яким кольором можна поєднувати синій? Адже дівчата більше обізнані, я так трохи не орієнтуюсь. Давайте, от в мене синя, якась синя річ, то, наприклад, нехай буде це піджак. Синий хорошо, идеально комбинируется с подобными цветами в этой же гамме. Голубые, светло-голубые, наоборот, темно-синий, белый цвет идеально с синим. Вот видите, я сегодня даже как пример черный синим, он будет достаточно гармоничен. Так поэтому... то можно все синее одягнуть и все да, будет нормально? Что нет, с красным он будет контрастировать, с желтым, скажем, спокойные тона, как наш флаг, себе, конечно же. Запишу, да. Чтобы не было червоного и желтого. Ага, так. Ярко-желтого, да. А так, в принципе, достаточно. Но главное помнить основных правилах сочетания цветов. Теплые тона с теплыми, холодные с холодными оттенками. Дякую. А чему колір взагалі настільки важливий, що над ним працюють от цілі інститути? А вы знаете, даже когда я обучалась в Нью-Йорке, мы ходили вот в подобные институты, нас как студентов водили, и действительно я была в шоке с таким же вопросом, вот просто сотни людей работают вот над одной идеей. Почему важно? Ну, во-первых, мода – это отображение того, что происходит в социуме и во Вселенной. То есть почему цвет важен, почему целая команда специалистов над этим трудится? Они анализируют тенденции политические, экономические. Вот сейчас социум стремится к балансу, и вот именно синий цвет, он дает вот эту гармонию, спокойствие, то, чего не хватает да, нашему человечеству нынче. Главное правильно подобрать свою тональность. Вот если говорить о цветотипах, зима, лето – это холодные цветотипы, весна, осень – это теплые цветотипы. Поэтому вот эти оттенки синего, пожалуйста, вполне насыщайте свой гардероб. Але ж ми ще знаємо про те, що не лише синій оголошено кольором року, але ще й Brilliant White, наскільки я знаю. Ну, зрозуміло, що білий його просто компонувати з іншими, але все ж таки, поради професіоналам, будь ласка. Дійсно, білий цвіт, він також вот несе вот эту гармонію, чистоту. Він легок і в сочетанні, як і синім, і з другими оттенками. Здесь, що вот, стосується філософії, дійсно, теж заложені вот ці нотки. Вот все можна почати з чистого листа, вот жизнь по-новому, мечтать, как бы вполне уместным. Багато тут. Да, цвет это всегда о философии, поэтому новогодний образ будет идеальным именно в белом. Что бы я не советовала в использовании вот
стразы, пайетки, это все оставляем в прошлых сезонах. Лифтарики можно что-то? На елку лучше, не на образ. То есть в своем образе Brilliant White, он должен быть с таким легким напылением. То есть это такие серебристые белые цвета, либо белые с фактурами красивыми. Но вот та же крыса наша металлическая, она не любит слишком ярких тонов. Поэтому еще раз повторюсь, пайетки, стразы оставляем все в прошлом году. А чи може таке бути, що навіть в автосалонах будуть продаватися більше машини, які крашені там, фарбовані в цей металик, там, сріблий? І от і сині, це дійсно, знаєте, чому нам, це не нам не нав'язують цей цвіт, це наоборот, це інститут Пантон, він ізучив, що людям ближче буде в тому чи іному періоді часу. І ми просто самі того не заметимо, як ми просто почнемо одягатися в оці сині тона, будемо покупати сині машини. Прийшли сині, прийшли прийшов там колір там срібла, а щось пішло від нас? Так, ушли пайетки, стрази. А що до кольору, який колір можна вже відштовхнути? Там відкриваєш шафу, там так-таки, так, це вже викинути, це спалити, це віддати. Ну що резонує з даними цвітами? Десь ми говоримо о спокійстві, о пастельних тонах, значить, відповідно, ось ці яркі, кричащі оттінки, там, кислотний жовтий, яркий розовий, ось це, скажімо, вже будуть неуместно. Так, я зараз затолкну, жовтий викидався. До речі, ось цього року, наприклад, популярні речі оверсайз, так? Як ви гадаєте, що буде з ними наступного року? Чи втримують свої позиції, чи хтось прийде їм на заміну. Еще отличная новость истинным леди, которые любят красивые силуэтные платья. Да, оверсайзы оставляем в прошлом сезоне. Как бы все-таки важно подчеркивать, правильно подчеркивать фигуру, как и женщинам, так и мужчинам сохранять строгий элегантный вид. Вот поэтому элегантность, спокойствие, гармония – это сейчас в тренде. Або просто набрати вагу, щоб воно було вже потобільше. Оверсайз вже стане твоїм розміром просто. Добре, а чи, як ви ще гадаєте, кардинально зміниться гардероб модниць цього року? Вот как раз классик блю, да, вот все, вот мир тяготеет к вот этой классике и гармонии, поэтому базовые вещи, они будут идеальными, поэтому смело оставляйте черное маленькое платьице, красное платьице, синее платьице, классические туфельки, это то, что смело берите в следующий сезон, дополняйте правильными, не кричащими аксессуарами и будете в тренде. Ну, а что же робити тим людям, які, наприклад, там любят гранж, я не знаю, якийсь такий стиль. От ми про оверсайз вже поговорили, класику ми згадали. А далі? От усі інші, тому що ви так нас обмежили. Люди в сталому стилі, котрі зовсім не хвилюються про те, що можна носити, що ні. А от інші, вони не в класику, не в оверсайз, наприклад. Що робити? В чому секрет? Мода, вона міняється постійно, і всі ми грамотні, ми всі знаємо, що це просто маркетинг. І нас мода постійно міняється для того, щоб люди покупали більше, більше і більше. Тому грамотний, розумний покупатель, умная и истинная леди, которая следит за своим гардеробом, она знает, что базовые вещи, они всегда нужны ей будут. А вот модные тенденции, конечно, хочется всегда быть в тренде, покупать такие вот какие-то яркие трендовые вещи, но нужно быть готовым к тому, что мы в конце сезона с ними расстаемся. Ну, знаете, я еще пометила, неодноразово, до речи, что, ну, якийсь час плине там 5 років, навіть 10 був такий випадок, відкриваєш шафу і дивишся, о, а це зараз популярно, і ти такий в шоці, думаєш, нічого собі. На початку 90-х оверсайз. Так, і справді, і ти така, нічого собі ще думаєш, клас. Можна не вибрасувати, а просто відложити куди-то. На горище зніс, хай лежить 20 років, а трохи там... Вінтаж, так же в тренді. Добре, а давайте ще поговоримо про аксесуари та взуття. Що з цього приводу можете сказати? І яка в цьому циклічність моди? Если говорить, к примеру, о новогоднем образе, конечно же, если женщинам,
Ми спочатку про жінки, потім немножко коснемося мужчин. Можна взагалі про чоловіків. Я ж казав, ми зручно одягнули і пішли собі на роботу. Тобто, якщо ми встановили вибір на красивому платі, Brilliant White, Classic Blue, звісно ж, туфельки. Тобто, ніяких сезонної обуви, таких як сапожки, ботильйони, вони будуть неуместні на новогоднім, не знаю, корпоративній вечірінці або во время самої новогодньої ночі. Тому ті ж класичні туфельки на каблуке, що вже не в моде, это танкетки, это платформы, там танкетка, каблук. Это да, все оставляем, не знаю, в ночных клубах 2009 года. То есть это давно уже не модно. Я бы в гардеробе залишил и пора. А через 10 лет будет актуально? Это обувь, это как бы первое, наверное, что в обуви, это опрятность и чистый, да, насколько она трендовая, модная, это второе. То есть если мы говорим о образе истинной леди, красивой женщины, в первую очередь ее обувь должна быть чистой, опрятная, да, там никаких стесанных каблучков, это просто не имеет права быть. Что касается сумочек, здесь тенденция также, наверное, в сторону леди. Вот эти большие громоздкие сумки, где можно поместить все, там, не знаю, женщины бывают, она идет с утра. Серьезно? Сейчас будем... Разручно просто. Да, вот часто вот комфорт, он идет в разрезе. Я как с корпоратива, с контейнером, ты же пришел туда и наклал там себе. Да, там еще кроссовки, чтобы завтра утром на йогу пойти. Помним, что истина женщина больше 2-3 килограмм не поднимает. Поэтому маленькие сумочки, они дисциплинируют. Вот, во-первых, сохранять порядок в самой сумке, в голове, вот этот не превращать бардак. Поэтому большие сумки оставляем для похода в спортзал и только, не совмещая их с корпоративными вечерними. Або якщо супутник поруч, де ХНСЕ? Да, то же самое, он должен быть. Будем выходить в себе, леди. Так, так, вибачте, вибачте. Продолжаем. Так, мы еще про аксессуар, бижутерию там. Можливо, декілька слів для наших глядачів, будь ласка. Спробую вгадати. Срібло. Звісно, так, все правильно. Серебристо-білий. Та ми вже експерти просто. Ілі біле золото. Я маю на увазі, чи варто брати в цих же тонах? Можливо, ми можемо щось розбавити? Ну, дуже важливо, щоб образ був гармонічним. От то ж саме, якщо це буде синє... Якщо біле платье – клас, красні украшення будуть вполне уместні. Це синій, красний – це буде слишком контрастно. Це має право бути, але дуже грамотно потрібно вміти сочетати ці цвіти. Поэтому, что касается аксессуаров, лучше меньше, чем больше. И всегда, вы видите, я такой приверженец минимализма, потому что это всегда говорит об изысканном тонком вкусе. Там все и сразу на себя одеть, это чаще ну, покажет какое-то вот не совсем грамотное сочетание, не всегда высокий вкус обладательницы. Поэтому минимум аксессуаров, не громоздких, и важно понимать, куда. Да, что бриллианты не будут уместны в утреннее время суток. И, к примеру, же, если вы идете на благотворительный бал, они также будут неуместны. Местные вот большие серьги, а вот знать куда, те же деловые встречи, это лаконичные украшения, поэтому очень грамотно использовать по целевому назначению аксессуары. А что до чоловіків? Ви також обіцяли рассказать и чоловікам. Я перед тим, як чоловіків ми будемо згадувати, одна ідея прийшла в голову. Скажіть, будь ласка, якщо в цьому році, наступному, так, буду в тренді срібло, чи варто сказати всім нашим спортсменам, не беріть бронзу, беріть срібло? О, так. Ну, золото само собою. Золото само собою, так. Все, тепер про чоловіків, давайте. Ну, отличная новость, что синий он будет уместен многим мужчинам в деловой сфере, в бизнес-сфере, потому что этот цвет, он такой располагающий, он идеален для деловых переговоров, поэтому смело, там, темно-синие костюмы, голубые рубашки, это все очень сочетаемо. Поэтому, пожалуйста... С какими еще кольорами комбинуем синий костюм? Синий, белый, черный, голубой, из таких вот классических, к примеру, в белый, в какую-то голубую полосочку или узор, это также будет вполне. В тренде синие линзы для очей, так? Ну, у когось очі просто. Я просто хочу все згадати, що можна змінити. Можна і машину, можна і зачіску там пофарбувати, я напевно, в сині. Але це вже перебір. Ну так, це не потрібно. Добре, а щодо аксесуарів для чоловіків, будь ласка? Ну, идеальным аксессуаром для мужчины... Это Mercedes, BMW и... Да. Та інші марки. Сегодня несе, ну все добре. И синего кольору.
Да, ну это ремень. Это, скажем, каких-то это аксессуар, это ремень. Это, возможно, портфель или портмоне для мужчины. Как бы часы, да, в принципе, это все аксессуары. А ще ж по шея, ось на це натякала. Розкажіть, як можна... Тому що не всі просто знають, як можна і правильно, головне, комбінувати рубашку та... По шея – це нагрудний платок, я маю на увазі. Ну, во-первых, знати, куди ми одіваємо. От, наприклад, в діловій, повседневній житті, це буде, ну, навірно, слишком, да, то есть паше одевается, ну, к примеру, если вы идете на мероприятие, где заявлен дресс-код, коктейль, after five, то есть где будет, ну, вы хотите подчеркнуть вот свою торжественность, статусность, да, пожалуйста, смело. Как бы, ну, днем в деловой жизни это, наверное, будет слишком. Але я просто бачила такі фотографії, там, де так фривольно навіть чоловіки, і просто вони такі собі модники. Це ні, недопустимо. Чому? Звісно, знаєте, ну, як мужчина, наверное, главное, вот эта грань, со мною согласятся большинство женщин, що, ну, в сім'ї должна бути красива хтось одна. То есть, как бы, когда бывает в обратную сторону, это не совсем правильно, да, когда там мужчина прям до иголочки. Это, ну, это даже не интересно. То есть, мужчина это такой вот... Згоден абсолютно. Існує така фраза, щоб чоловіку не перевищувала краса якусь мужність. Тобто, нехай буде на першому місці можливість. 100%, да. Добре, не хоче чоловік деталі вдавати. Тобто, я і паше тому не ношу. Ну, зрозуміло з тобою. Давайте тоді про дітей поговоримо. Ми ще не чіпали тему дитячої моди. Розкажіть, будь ласка. Ой, для мене ця тема як ніколи актуальна, тому що, ну, моєму дитину, во-первых, от-от сповниться рік, і я запускаю з наступного року дитячу лінійку. І для мене це, да, скажімо, теж, я розбираюсь в цій темі зараз, я розумію якісь основні, ну, необходимые вещи в создании детской линейки. Ну, детская одежда – это в первую очередь удобство. Не для мужчин, для детей. Это в первую очередь удобство. Это подростки, сыне. Мы уже идем немножко постарше. То есть я как раз делаю линейку от 2 до 6. И, конечно же, помимо удобства, хочется, чтобы вот девочки, опять же мы говорим про девочек, потому что у меня дочь, чтобы взращивать уже с юного возраста юную леди. Да, там часто мы видим, мамы одевают в штаны комбинезоны этих девочек, девочки сопротивляются, не хотят. В первую очередь, девочка даже с юношества должна носить платьице, и они к этому способны, поэтому, ну, я вижу девочку в следующем году в платьице, и в синеньком, и в беленьком. Я просто дівчинкою ходила, у мене були ось такі шорти по коліна, у мене була футболка номер 8, написано, ну, від Пол Гаскоїн, такий футболіст був, написано «Газа», а ось ці хлопці ходили та казали «Каза». Ось так було, тому дівчинка в дитинстві. Ну, мама також боролася. Так, вона також казала, ми навіть підписували договір з нею, що я буду ходити у платтях, а вона мені на це оплатить навчання там в одній школі, я вивчала німецьку мову. Так, навіть таке було. Можна привчати ваших дітей таким чином. Добре, продовжуємо, будь ласка. Плаття і спідниці в наступному році, так? Я скажу, що чоловікам теж іноді пасують спідниці, тобто, якщо взяти шотландців, там хлопці, так, теж, ну, це я вже трохи в сторону відвів, але хотів підтримати вас. А знаєте чому? Колись я був малий, а в мене сестра старша, вона мене завжди вдягала в якісь свої речі, там розмальовувала і водила до мами, щоб посміялися. Я дуже маленький був, і я казав, я шотландець. Хоч якесь оправдання. Ну так, і щодо хлопчиків, що їх одягати? Тут, конечно... А что ты на меня, до хлопчики? Я не знаю. Я уже вернулся, слава. Ты как представник человеческого пола. Ну, конечно же, дети – это в первую очередь про удобство, про также уместность. То есть важно понимать, куда мы идем с ребенком, и не нужно наряжать ту же девочку в платьице, если мы просто находимся в песочнице или дома. Я уже на увазе, возможно, наступного року будут какие-то кепочки там цікаві в моду входить. Щось, що нове, не лише ж кольори. Так, як в цьому році ці капелюшки там з вушками. Тобто, щось, може, інше буде, може, якийсь там грабінець, не знаю. Ми щось це намагаємося з'ясувати. Для дітей. О, Боже, так. Що ж таке саме... Чи, можливо, зараз... Ми сьогодні подаємо просто ідеї. Можливо, зараз вам отак в бесіді, зараз ви щось придумаєте, і наступного року буде якась цікавинка на українському ринку моди. Пам'ятаєте? Недорого беремо, якщо за ідею. Років 5 тому дівчата ходили з кольцями. Плаття було, і крильця у всіх там такі невеличкі. Потім ці капелюшки з вушками. Щось, може, якісь там, не знаю, хвостики там висічі. Знаєте, що я точно скажу? Є просто
тенденции, которые только зарождаются, есть тенденции, которых уже массово и много. Вот как мы только видим, что, не знаю, каждый журнал моды уже, там не говоря о высоких глянцах, а в принципе о всех глянцах, мы видим на каждой полки. И что касается и детской моды, и взрослой моды, женской, то есть это уже не тренд. Как бы, когда тренд переходит в массы, спокойно можно от этого тренда избавляться и как бы быть тем первым человеком, который является примером тренда. Mm-hmm. Когда это все уже вы видите на трех своих подругах минимум, любой тренд, mm-hmm. или на трех подругах детей, этот спокойно тренд можем убирать со своего гардероба. А ваша колекція наступного року чим буде відрізнятися та виокремлюватися серед інших? Чи може це секретно не все казати? Я планую, конечно, я планую красивую презентацию, куда с удовольствием приглашаю ваш канал. Я хочу сделать проект с публичными мамами и дочками. Это будут family look. И все-таки основная идея, чтобы маленькая девочка, она была леди уже с юных лет. Поэтому это коллекция платьишек, пальтишек, вот такое маленькое изысканной дамы. Чи ви вже спланували якусь дату в наступному році, коли буде ця колекція представлятися? Пока в планах 1 марта, то есть в честь начала весни, вот такой красивый старт. Скоро. І ми чекаємо на якісь там від вас квитки там, чи да, пригласительные. З удовольствием, может, розіграємо для кого-то із ваших зрителей. Будемо дуже вам вдячні, так? Будемо чекати на це. Придумаємо інтерактив. Може, зробимо кастинг для дітей, моделей, там, не знаю, щось таке величеньке. Да, да, вполне возможно. Как есть уже ряд звездных мам, которые уже так же хотят одеть своих чатят. Да. И, конечно же, мы можем пригласить кого-то из мам, которые поучаствуют в нашем интерактиве, который мы придумаем. А да? Мы вам допоможем нашим каналам сделать такой, ну, я не знаю, интерактив, там, кастинг, высылайте свои фото, мы подивимось. Это цікаво. Да. Дуже багато так, підтримую, дуже гарна ідея. Можливо, ми також зможемо поговорити ну, і про ті ж модні тенденції, про тренди, і взагалі про те, чи впливає, наприклад, колір там, на стан здоров'я, на психічний, я маю на увазі, стан, на настрій. Слухайте, так? Це ж впливає, так. Так, да, цвіт, він, во-первых, задає настроєння нам з утра. Ми вибираємо цвіт. Часто интуитивно мы просыпаемся, и так, хочу сегодня желтый, хочу быть сегодня яркой, солнечной, жизнерадостной, нести позитив, и мы интуитивно выбираем этот цвет. Либо, когда нам чего-то не хватает в жизни, например, женщина хочет влюбиться, она будет одевать розовые тона, вот такие все женственные, или там... Это уже ваши секретики. Мы да, конечно, они уже запрошиваются. Сможешь читать, ты разумеете, как и наши глядачи. Ну, я уже знаю, так. Если розовый, то хочет она закохаться, так? 100%. Так, а если желтый, то просто в ней был поганый настрой, и она хочет себе... Либо так, либо наоборот, она хочет дарить настроение. Так, слушайте, только информация для меня. Так, и мы очень благодарим вам за то, что вы сделали нам такой экскурс у світ моды, очень детальный и интересный. Как договорились, так, сделаем потом кастинг, да. Чтобы это все было интересно. И желаем вам всего наилучшего, чтобы показ прошел на найвищому уровне. Дуже дякуємо, приєднаємося до вас 1 березня, так? Прийдемо. А ми на цьому з вами прощаємося, але дуже сподіваємося, що ви зарядилися позитивом та понесете його усім іншим через весь день. І не забувайте дарувати один одному посмішку, обійми та хоча б трохи часу. Ми вас також обіймаємо та до нових зустрічей. До нових! Пока!